5 років тому тут виріс сіянець. Ну, хтось кісточку кинув. Може, птичка десь летіла, впустила. Я думав, ну, вирвать, викинуть. А потім думаю, хай росте, може, абрикос хороший буде. Ну, далі не витримав. 3 роки назад вирішив поприщеплювати на ньому абрикос. Тут же сортів 10, мабуть, я понаприщеплював. І персик он прищепив теж. Так, тут я перекриваю гараж. От сусідній купив. Теж буду перекривати, щоб не притікало. Так, значить, тут в мене ще один сорт прищеплений. Він не крупний, але мені подобається тим, що вони не гниють. Чисті і практично імунні. І взагалі всі абрикоси на цьому дереві не пошкоджуються кокомікозом, маніліозом. Я його практично не обробляю. Не знаю, в чому секрет, ну, якось так. Так, тут я вже понаприщеплював в цьому році багато сортів різних. От, звідки буду черенки нарізати? Да, і ще тут виходить, якщо мені попадається якийсь невідомий сорт, знайомі дають, я спочатку прищеплюю на цьому дереві, а потім переношу до себе в сад. Тут молоді от пагони залишилися. Це я вже буду прищеплювати весною. Так, і ще тут один сорт хороший, він ще зелений, називається ананасовий. От, теж, он бачимо, дуже крупні плоди. Не путать, є ананас, ананасовий шалах. От, ну вони родичі практично. Той поспіває на 3 неділі раніше, він уже поспів і практично відійшов. А це ще тиждень йому треба буде достигати. Але відео хотів зняти по одному абрикосі. 2 роки тому знайомі мені дали черенки. І я бачив у них дуже крупні абрикоси. Сорт вони, звичайно, не знають. Ну, я назвав його крупноплодний. От. Які бомби, тенісні шарики от висять. Ну, зараз я зірву кілька, зважимо, подивимося. От вони родять, небагато їх кожен рік, але крупні. От, так, і ще один. Він в саду у мене прищеплений, але там заморозки його практично весь побили. Від нього нічого не залишилось. Тут трошки врожаю є. Так. От внизу вже опадає. Вже переспів. По дорозі до саду в мене от на личі тут прищеплено кілька диплоїдних слив. От в даному випадку тут до Фрісандра. От. І в цьому році один плод зав'язався, а мені більше не треба, він як контрольний буде. Але ще зелена слива, як доспіє, я по ньому зніму окреме відео. Ось тут у мене ще в саду цей самий сорт. Тут 2 штуки висіло, але мурахи тут у мене шкоду роблять, і вони осипалися, прищеплені на білі сливи. Так, ну що, зважимо. Тут я взяв з собою таке куряне яйце, але по-хитрому поступив. Там є такі порода кур, вони невеличкі яйця несуть.
Тому я взяв, от, щоб порівняти із плодами, і порівняти з цими маленькими яйцями, плоди будуть вигляді ще крупнішими. Ну, от, для порівняння, от, візьмемо. Оце абрикос, а от є таке яйце. От. Так, ну що. Побачимо, наскільки він крупний. Так. Сімдесят. Так. 73. Так, ну от самий крупний візьмемо. 92. Ну, звичайно, з мене садоводи досвідчені будуть сміятися, скажуть, на який він крупний. Ну, поки що для мене це крупний. Так, і зараз продегустуємо. Так, от як бачимо, кісточка відділяється непогано. М'якоть плотна. Так, ось доспівший. Так, сказати, щоб сочний, я б не сказав би. Він навіть не сочний. Так, але який би не був на вигляд сорт, головне це його вкусові якості. Вони на дуже пристойному рівні. Дуже солодкий. От кислинки немає. І вона чи не сочний, але в роті дуже багато соку. Пристойний сорт. Ну, по 5-бальній системі десь на 4,2-4,3 оцінку заслуговує.